Вот сьогодні ми з Бодію, так сказати, приперлися, от Бодя, приперлися в Ужгород. Знаходимося на Православна набережна. Як можна назвати вулицю Православна набережна? Десь є, напевно, не Православна набережна. Католицька набережна, так? Бо... так от, така площа тут. Мені подобається. Завжди гуляли. І зараз йдемо їсти кафе-бар-ресторан «Вертеп». Все, побачимося. З Бодію так гуляємо. Центром Ужгорода. Рухаємося в сторону Православної набережної. Бачите, які на цифрачі бувають? Це діджей Богдан. Бодька махаємо двома руками. Сімейне відео на сьогодні. Місто прикольне, я вам скажу, скільки тут попрошайок. Бодя, скільки попрошайок? На кожен метр, ні? Попрошайок 3 штуки на квадратний метр. Квадратний, їх десь, напевно, спеціально вчать, як це робити. Дуже прикольно. Кафе. Кафе пластилін. Так, можна собі їду покупати. Тут видають пластиліновим. Картопливі фрі, пластилінові гуцулами з овошами. І несподівано, що львівська майстерня шоколаду. Йдеш, Бодь? Біжай, пішли. Який прикол, так? Мене на телефон знімати дуже прикольно. Ми з Бодькою маємо такий діджей-тур. Сьогодні... Ми сьогодні виступаємо в Перечин клуб Авеню. Ти дивився, до речі, на клуб чи ні? Ні. Фотки є? А фотки бачив, якісь такі, вроді, нічого. Нічого, ну, враховуючи, що Перечин 15 кілометрів десь від Ужгорода. Да. Ну, ми будемо рвати всіх. Причому нам маємо 5 ранку назад на поїзд, щоб вже в 11 бути у Львові. Щоб потім зірвалися і погнали на поїзд. Так, головне, щоб ніхто не забухав, бо інакше нас не завезуть. Та не кажи. І тут тепло, блін. Просто ми в діті по-зимовому з Бочки, бачите? Ми в діті по-зимовому, але тут у Львові сніг випав, кстати. Чесно говоря. У Львові сніг. Та ти що? Так, тільки що дзвонив. Дралік казав, у Львові сніг. А тут тепло. Отак от, привіт всім з Ужгорода. Кремлевська з ведяниками. Дівчат з жіски. От нам з Бодією принесли макарошки. Паста. Для пасти. Так що ми зараз з Бодією будемо жерти макарони. Всім смачного там. Мало бути карбонара, але вони її назвали якась паста по-домашньому. Я потім з домашньої тільки курку хтось приніс. Ось. А заведення я називається, як називається заведення там є? Чілі-піца. Чілі-піца. Ну дуже тут так харизматичні, бачите? Уже крило. А за мною ззаді що? Рибочки. Рибочки такі, от рибки плавають. Ти любу рибу будеш замовити і тобі її подадуть за стіл, до речі. Добре, що ми ті рибки їсти сьогодні. Прошу, не будемо ми їсти рибки. Отакий от антивлог. З центру Закарпаття. Місто Ужгород. Чесно говорю, я не ожидав. Смачно, до речі? Ні, я маю на увазі смачно взагалі. Я маю на увазі в місті, до речі, пристойно і прилічні люди живуть. І тепло. Ось навіть рибки в шоці від того, як тут прикольно. О, рибки звалили рибочку. Отак от. Антивлог Ужгород.